У вас немає відчуття, що нами керують колишні партійні функціонери? Коли розпався Радянський Союз, їм було років так 25, 30, 40. І сьогодні вони ще пам'ятають оті, знаєте, такі прихвати, коли громадяни – це ресурс. Я виходжу з того, що громадяни не ресурс. І громадяни потребують поваги. І не просто поваги. Громадяни потребують, щоб чиновники не лізли в їхнє життя. Ми не живемо в умовах тотальної ідеології. Ми не живемо поки що в умовах диктатури. Ми не живемо в умовах, коли чиновник вважає себе Богом обраний і тому має право розповідати українцям, як йому жити. І отут новий очільник МЗС, там раніше був Дмитро Кулеба, а зараз там пан Сибіга Андрій. Так от, пан Андрій був свого часу заступником Дмитра Кулеби, і ми не завжди бачили його діяльність. Але злі язики кажуть, що саме Сибіга підписав розпорядження, чи там накази, чи укази, Бог знає, як воно в них називається, про призупинку і обмеження консульських послуг громадянам за кордоном. Пам'ятаєте, що тоді було, і як люди були задоволені тим, як країна до них поставилась. Громадяни України були шоковані тим, що перебуваючи за кордоном, вони від своєї країни не мають підтримки і допомоги. Ми зараз не будемо з вами розбиратися, хто, як, чому виїхав, чому не на фронті, чому не воює. Ми з вами живемо у вільній країні, і ми з вами боремось за те, щоб у нас не була щось типу УНДР, правда? І кожен з нас так чи інакше обрав якийсь свій шлях. Як мінімум, ми можемо мати питання одне до одного, і воїн, який мужньо служить на передовій, може запитати у того, хто знаходиться десь в Польщі і вивіз туди і сім'ю, і свої капітали, що друже, ну а як же так? Але не чиновник. Не чиновник, який сам заброньований, діти його дорослі заброньовані, майно в нього частина за кордоном, частина тут. У них є укриття, у них є генератори, у них все є. У них є величезні зарплати по 200, 300, 500 тисяч гривень на місяць. У них все є. Не їм дорікати громадянам України, як ті так чи не так вчинили. І ось пан Андрій вирішив, проявити себе на посту очільника Міністерства закордонних справ. І замість того, щоб зайнятися закордонними справами, пан Андрій вирішив, що прийшов час ставити питання про розробку програм повернення українців з ЄС. Відчуваєте запах? Запах такий, затхлий. Я прочитаю ще раз. Нас прийшов час ставити питання про розробку програм, повернення українців з Європейського Союзу. Хочу запитати у пана Андрія. Андріє, а пане Андріє, до вас так треба звертатися, як до панів. Пане Андріє, чому ви вирішили, що ви вільні управляти громадянами? Чому ви вирішили, що ви їх будете повертати, не повертати? З чим це пов'язано? Це щось, якась, недостача в освіті? Чи то це якесь постколоніальне мислення? Що значить повертати громадян? Ну, що це означає? Як це так? За шкірку їх повертати? За вухо? Як? Пан Андрій пояснює. Міністерство вже працює з партнерами, щоб створити належні умови для повернення українців. Розробляють безпекові умови, медичні послуги та відбудову житла. Я не розумію, яким чином медичні послуги зв'язані з тим, що українці будуть повертатись. За кордоном українцям перестануть надавати медичні послуги? Чи що ви маєте на увазі? Відбудову житла? А як до цього українці там 2,5 роки жили? Ви не цікавились? Ні? Безпекові умови. Які безпекові умови? Які? От в мене за 50 метрів від нашого ЖК, де я проживаю, лупонула 2 тижні тому балістика. Балістика, а житловий комплекс на 2,5 тисячі квартир. Які безпекові умови? Які?
Які безпекові умови? Про що ви зараз говорите? І ось таке відношення чиновників до громадян України, воно змушує трішечки напрягтись, тому що дехто з них вирішив, що вони отці нації, що вони світло, сонце нації, сонцеликі і абсолютно незамінні. Ви помиляєтесь. Ви помиляєтесь. Отаке відношення до громадян України, воно є тільки у ваших всередині диктаторських мотивах управляти людьми. Вам хочеться забороняти, закривати, контролювати, обмежувати, повертати, направляти і так далі. Ви не хочете будувати країну, в якій люди не будуть знати ваші прізвища. Вам потрібен піар безкінечний. Хороший, поганий, позитивний, негативний. Ви вже знаєте, що основне – це бути на слуху. Бо українці так повелось, що обирають тільки тих, кого їм показують. І тому часто, на моє переконання, ці люди і роблять наскільки контроверсійні заяви, щоб просто бути на слуху. Адже частина з них не думає про людей, не думає про добробут, а думає тільки про вибори. Їх немає. Вони не заклали навіть в бюджет вибори, на гроші на вибори на 2025 рік. Але вони розуміють, що рано чи пізно вибори будуть. І як же не хочеться з комфортного депутатського, міністерського крісла, з державними дачами, з державними цими величезними зарплатами, де ти не в бізнесі, ти не змушений боротися з конкурентами. Ти просто сидиш у себе в кріслі. Вони не хочуть, дуже не хочуть піти на власні хліба. І знову, хто викладачем в університеті, хто весільним фотографом, а хто, може, повернеться в кварталі сценарії писати. Правда, не повернуться, бо вони вже так обросли благодаттю, ми їм цю благодать дали, що, звісно, до попереднього життя вони не повернуться. Але і нині, я думаю, що в Україні все менше і менше людей, які вірять в справедливість, в чесність, в відвертість мотивів ось цих людей. Повертати вони будуть українці. І ще раз повторюю, що це ця людина, яка, кажуть, підписала заборону або призупинення консульських послуг українцям за кордоном. Все як у Булгакова. Доктор сказав, шизофренія. То ви уж самі узнаєте, що це. От мені здається, ми якраз і маємо приклади гарної шизофренії. На мою точку зору. Зупиніть свої прихвати, взяті десь в далекому вашому минулому. Ми живемо у вільному світі, і чим більше ви на людей тиснете, тим менше люди не просто хочуть, а будуть вам підкорятись. Власне, нардеп Княжицький вже про це і сказав, розповівши, що сотні тисяч громадян України віддають свої паспорти. Вони не хочуть бути громадянами країни, до якої, в якій ось так до них відносяться чиновники, які від цих громадян отримали владу, кошти, і громадяни цієї країни не запитують зараз у чиновників, де всі ті обіцянки, на основі яких ось ці люди прийшли до влади. Так замість того, щоб подякувати, вибачитись і підтримати людей, ми робимо їм обмеження, заборони, перепони, щоб вони повернулись до України. Вони не повернуться. А чим далі ви будете так себе вести, тим ще більше народу виїде. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на цей канал.